24 августа 2015. Наибольшая, самая длинная. Вышиванковая цепь в Одессе в День Незалежності України. Слава Україні! Героям слава! Немножко назад, девочки, по центру стали держаться в центре. Немножко назад. 3, а де 4? А, 2201, 2. Меня потянули уже. Пошли, все. Пошли. Дай бутылку маленькую. Она тебе явно мешает. Так, что за О, 2222. Я Який вуйко, диви. Я не вуйко, я тутешній. А, тутешній? Я козак. А, козак і найкраща вишиванка. Тримайтесь в центру, будь ласка. Зробіть крок назад. Крок назад зробіть, тримайтесь в центру, будь ласка. Які файні дівчата. Свято вас. І вас також. Дякую. Це 6? А чого це 9? Це все наше. Все ваше? Аж за горизонт туди. Все. У нас теж гарні. Так. Усі файні і гарні. Дякую. Це ж одесіти. Найкращі люди на планеті Земля. Так. Зафіксували, щоб ми були стояли. Шах назад! Правильно показувати, не переживай. Ну, судя по всем, вот та сторона, которая возвращается, да. Рухаемся вниз, друзья, проходим, проходим. Проходим, друзья, вниз. Проходимо вниз и завжди тримаем центр. Крок назад, если крок, то будет центр. Нескінченний ланцюжок. Девчата, обтримаємось. Обережно. Подожди, сейчас я сфотографирую. И завжди идем вниз и по центру. Тримаем центр. Ой, дивись, уже повернули и мы сюда. Кто повернул? Рухаемся вниз. А ну, не можно, не можно. Там будете, дальше станете. Все время вниз. Мы не стоим ни на хвилинку, друзья. Початок ланцюга уже повертается. І тримаємо центр. Крок назад, якщо буде, буде якось це. Якщо крок назад, буде ясно. Якщо крок назад... Зі святом всіх! Зі святом! Одеса, Україна, зі святом! Це ж ланцюг. Ми ж не можемо роздерти. Не можемо. Просимо вниз. Дякую. Крок назад і завжди рухаємося вниз рівно по центру. Кожна дівчина! Друзі, прошу, прошу скоріше.